Новинка від японського бренду Reins – Slug Age Slender, який створений для ловлі ставриди в товщі води, але й чудово підійде для ловлі окуня, невеликої щуки та взагалі будь-якого хижака в прісноводній водоймі. Тонкий плоский хвостик, який енергійно грає на проводці, робить приманку ще більш привабливою для хижака. Приманка чудово працює в будь-яких погодних умовах, а за рахунок своєї еластичності та використання виробником ароматизатора риболов має підвищені шанси на клювання риби. Способи оснащення, які чудово підійдуть, це спеціальна конусна джиг-голівка, класичний шарнірний монтаж та дропшот. Поставляються в упаковці по 12 штук та стануть незамінною приманкою в вашому арсеналі.